віримо в новорічні дива і з нетерпінням чекаємо на найулюбленіші свята дітвори та дорослих. Саме в цей час ми всі знову починаємо вірити в казку. Затамувавши подих, загадуємо бажання. І у цей нелегкий для нас час бажання у всіх, мабуть, одне – аби наступний рік приніс нам мир та перемогу. Напередодні зимових канікул у закладах загальної середньої освіти Подільської громади було організовано та проведено новорічні ранки для учнів. Казкові герої привітали малечу з прийдешніми святами, співали з ними пісні, танцювали, читали вірші, грали в різноманітні ігри. Свято проходило в дружній та веселій атмосфері. І нас, і дітей чекають новорічні свята. І в останній тиждень традиційно в нашому закладі відбуваються святкування новорічних свят. Силами учнівського самоврядування нашого закладу була підготовлена новорічна конкурсна розважальна програма для дітей учнів початкової школи Нової української школи. Приготували діти цікаві конкурси, запальні таночки. І разом в кожному класі ми проводимо ці свята. Сьогодні була проведена новорічна конкурсна програма. Діти із задоволенням брали участь у веселих конкурсах, танцювали і раділи тому, що наближається 2023 рік. І хоча він відбувається в умовах військового стану, коли наша країна виборює незалежність нашої держави, ми не можемо обділити увагою наших маленьких діток. І тому з радістю прийшли привітати дітей зі святами. Хочу всім побажати найголовнішого, щоб в 2023 році ми зустріли перемогу України і розпочався мир і розбудова нашої держави. З Новим роком всіх! Новорічні ранки залишили приємні враження у школярів. У веселому та бадьорому настрої учні пішли на зимові канікули, щоб зустрітися знову у новому 2023 році. Тож бажаємо, щоб усі бажання дітвори збулося. Їх дитинство було щасливим, а для цього нам необхідна така жадана перемога, котра принесе мир і спокій на нашу українську землю.